Чемпіони, щойно ви бачили мій тренінг на турашку. Останні підходи вже робив. Вирішив зняти для вас це відео. Сподіваюся, вас це буде надихати, це буде запалювати. Це буде давати вогонь серця, тому що без нього нікуди. В першу чергу, давайте так, домовимося, що ви любите в першу чергу себе. Не егоїстично, а альтруїстично. Тому що ми, якщо не любимо себе, не зможемо любити інших. Є люди, яких ми просто не любимо, і це нормально. Але є люди, яким ми хочемо давати любов. І в першу чергу потрібно любити себе. Я не це не говорю, тому що я це знаю. Я це говорю, тому що я вчусь цьому. Дякую вам за те, що ви зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, плюсуйте. Якщо ви хочете мою допомогу у створенні вашої форми, пишіть мені у Директ, Інстаграмі, Фейсбуці, або просто стукайте на веб-сайті, лишайте форму. Радий був з вами потренуватися. Па-па! Ху-ху! Воу-воу-воу, не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримайте доступ. Зараз це безкоштовно.